У Львівському музеї історії релігії відкрили унікальну виставку плакатів. На них автор зобразив історичні події, які відігравали важливу роль у становленні нашої держави та актуальні проблеми сьогодення. Однак, за словами самого митця, такий вид мистецтва зараз не користується великою популярністю, як це було раніше. В радянський час мої плакати видавалися масовим тиражем. Москва, Київ друкували, але то було в тій країні давно. Ну, а кому це все потрібно, так, якщо вона то прийшла? Це мусить бути державна ідеологія, яка мусить... Якщо цього немає, то немає. Плакат сам по собі не може жити. За понад 40 років художник намалював вже не одну сотню таких плакатів. Проте тут представлені лише 30 експонатів з його великої колекції. Представники музею кажуть, що це не перша виставка, яку організували за співпраці з Володимиром. Ми виставляли сакральний живопис Володимира Карвасарну, бо виявилося, що він, окрім плакату, його основна тема – це сакральний живопис. Він є дизайнер, він створює вітражі, він розписує церкви, і, власне, в нього багато робіт є сакральної тематики. І попри те, що більшість плакатів не висвітлюють релігійну тематику, але працівники музею наголошують, теми, які підіймає автор, стосуються кожного з нас. Тому важливість донесення цих думок до людей важко переоцінити. Але тут речі і тема, яка хвилює всіх. Це загроза війни, це те, що хвилює людей, Небесна Сотня, люди, молодь, яка загинула на Майдані і яка поклала своє життя, щоб було щасливе майбутнє в Україні. Хіба це може не хвилювати, скажімо, всіх, в тому числі і відвідувачів музею історії релігії? Додамо, що плакати виконані водяними фарбами, акрилом та технікою графіки. Тому кожен зможе знайти для себе світлину до душі. Триватиме виставка до кінця січня. Давид Берішвілі, Семен Пулик, Правда.ТУ, Львів.